отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 12-та година протягом дня. Для вас працюватимуть журналісти «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Шестеро людей постраждали внаслідок нічного обстрілу Харкова. Після опівночі росіяни з Білгородської області запустили дві ракети С-300. Були зафіксовані влучання на території житлового комплексу в Шевченківському районі міста. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, понад 3 десятки приватних автомобілів, кав'ярню, магазини, офісні приміщення. У 3 чоловіків легкі тілесні ушкодження, а у 3 жінок гостра реакція на стрес. Підскочили, почали збиратися, щось вдягати. Я забігла до кімнати, щоб вдягнути. Чоловік побіг до ванної кімнати і пролунав вже з другим вибухом. Все летіло, все двіри летіли, все це на очах, мішкомні двері, все вилетало. Був зруйнований газопровід, і нам потрібно було відключити газопровід, бо був витік газу. І зараз працюємо над відновленням газопостачання. Дуже багато руйнацій, дуже багато вікон. А напередодні в день росіяни скинули авіабомбу в Салтівському районі міста. Там вибито вікна та пошкоджено дахи майже 20 житлових будинків. Цієї ночі дві ворожі ракети вибухнули і в селищі Золочів, що поруч із Харковом. Внаслідок обстрілу частково зруйновано колишню будівлю Золочівської адміністрації, банк та 10 будинків, з них 2 багатоквартирних. А напередодні ввечері росіяни атакували прибережні житлові квартали в центрі Херсона. Як повідомляє місцева влада, окупанти били з тимчасово окупованого лівобережжя. Зокрема, ворог поцілив поблизу багатоповерхівки. Уламками снаряда потрощені гаражі та газогін. В оселях містян повилітали шибки. Дивом минулося без загиблих і травмованих. Вот сюда влетело, и вот мы это вчера мне клеенкой заделали окно. Видите, что делать? Красота. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині загинула одна людина, ще 5 поранені. Окупанти вбили 82-річну жінку в селищі Козацьке. Загалом загарбники накрили вогнем понад 2 десятки населених пунктів правого берега Херсонщини. Пошкоджено багатоповерхівку та майже 1,5 десятка приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлю та автозаправку. О 7 ранку росіяни запустили ракети і по Одесі. Містяни чули кілька вибухів. Нині відомо про одну постраждалу 43-річну жінку. Вона в стані середньої тяжкості в лікарні. Вибуховою хвилею пошкоджено за 3 десятки будинків. У них вибиті шибки, подекуди попадали стелі, зачепило і лінії електромереж. Через це частина міста без світла, там працюють відповідні служби. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян. А напередодні вночі окупанти обстріляли Одещину дронами. 7 ударних безпілотників збили над регіоном наші сили ППО. Однак, на жаль, маємо і зруйновані будинки. 9 постраждалих, серед них 4 дитини. Більше розкаже Олександра Ченкова. Я його почала шукати, а він тут весь у пилюки. От. Він недвіжимий. Недвіжимий, я говорю, Сашко, вставай. Пані Катерина згадує момент удару. Вона із сином були в кімнаті, чоловік на кухні. Там його затисло меблями та стелею. І от це все посипало. Я поняти не могла, що. Волна так пройшла, як будто би цей... мілісекунди. Я навіть нічого не поняла. А тут сусідка кричить, що Катя, де твого Сашка придавило. Наразі чоловік в лікарні, в нього перелом руки та закрита черепно-мозкова травма. Син сусідів також постраждав. 34-річний Павло закрив собою матір. У мене син в лікарню попав. Я просто прикрив з собою. Загалом від російського обстрілу постраждало 9 людей, серед них 4 дитини, 12 і 9 років та 2 немовлят. Здебільшого в малечі осколкові поранення, їхньому життю нічого не загрожує. Чоловіки ж наразі досі в лікарні. Після стабілізації стану їх прооперують, кажуть лікарі. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозкова травма.
на зараз стан їхньої середньої важкості. Звичайно, пацієнти налякані. Ну, такі, ми їх зараз заспокоїмо, з ними працює психолог, в нас все це є. Зночі біля постраждалих будинків чергували усі необхідні служби. Людям видали плівку та інші будматеріали, аби законсервувати їхні оселі. Також усім запропонували соціальне житло та компенсацію за зруйноване Росією майно. Масштаби дуже великі. У нас от записалось, от ми подивились, 12 будинків постраждало і десь записалось на 95 чоловік. Тобто людей, які прийшли нас, ми записали повністю, все роз'яснили, які документи потрібно принести. Ми зараз складали акти, ходили по квартирам. В ніч на 23 квітня росіяни вдарили по півдні України ударними безпілотниками. 7 дронів наші сили ППО збили над Одещиною, ще 4 – над Миколаївщиною. Ціллю ворога, ймовірно, стала припортова інфраструктура, кажуть у силах оборони півдня. Однак ворог свідомо продовжує терор мирного населення. Як ви бачите, не маючи можливості фактично панувати в акваторії Чорного моря, ворог вдається до використання ракетного терору, повітряного простору, взагалі використовування саме в своїх військових цілях. Тому що у нього є розуміння, що для України наша портова інфраструктура, Одеса мають досить велике значення. Росіяни майже тиждень щодня обстрілюють Одещину, застосовуючи ракетні й дронові атаки. Правоохоронці досі фіксують усі наслідки, тому у силах оборони півдня просять людей бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікно СТБ», єдині новини. Сенат США схвалив законопроєкт, який передбачає надання майже 61 мільярда доларів допомоги Україні. За проголосували 79 сенаторів, 18 проти. До цього члени Верхньої палати Конгресу США проводили кількагодинні дебати. Ці гроші підуть на військову та економічну допомогу Україні і поповнення вже використаних арсеналів США та поточні військові операції в регіоні. Крім того, у тексті документа окремо зазначено, що Вашингтон має передати Києву далекобійні ракети системи «Атакамс». Нарешті, після понад 6 місяців тяжкої роботи та багатьох труднощів на шляху, Америка відправляє сигнал всьому світу. Ми не відвертаємось від вас. Ми кажемо своїм союзникам, що ми разом з вами, і говоримо своїм противникам, не зв'язуйтесь з нами. Ми говоримо світу, що США робитиме все для захисту демократії. Цей законопроект – один з важливих, який Конгрес ухвалив впродовж багатьох років, щоб захистити американську безпеку та майбутнє західної демократії. Тепер законопроект має підписати президент США Джо Байден, після чого документ набере чинності. Глава Білого Дому пообіцяв зробити це вже сьогодні. Він подякував усім, хто проголосував за законопроект, і запевнив, що після підписання Вашингтон почне надсилати зброю та обладнання Україні вже цього тижня. Володимир Зеленський відреагував на схвалення допомоги Сенатом Конгресу США. Він подякував усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за це рішення, та наголосив, далекобійні спроможності України, артилерія та ППО є вкрай важливими інструментами для якнайшвидшого відновлення справедливого миру. Це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу. Я також вдячний усім американцям, які продовжують підтримувати Україну та усвідомлюють, що історичне значення цього законопроекту виходить за межі політики. Я так само ціную підтримку президента Байдена і з нетерпінням очікую на швидке підписання законопроекту та надання наступного пакету військової допомоги, що відповідатиме рішучості, яку я завжди відчуваю в наших переговорах. Речові докази злочинної війни Росії проти України збирають армійці 65-ї окремої механізованої бригади. Вона від червня 22-го стримує ворога на Запоріжжі і нещодавно відзначила свою другу річницю з дня створення. Експонатів вже накопичилось на невеличкий мілітарний музей. Там є однострої окупантів, їхня зброя та листівки ганьби щодо тих, хто не захотів умирати за імперські ідеї. Втім, поки ця виставка в процесі поповнення,
і закрита для широкого загалу. Інший символ оборони Запоріжжя бачать усі подорожні, які їдуть у бік розтрощеного прифронтового Оріхова. Це такий собі пантеон прапорів, започаткований ще 10-п'яткою, аби, кажуть армійці, ніхто не забував, якою ціною. Перелік тих, які відступили, здалися в полон, вічне позоропляття, печать трусу. Ця агітка власної воєнної ганьби «Освободітелі» – один з експонатів мілітарного музею 65-ї окремої механізованої бригади. Його засновник, пан Михайло, зізнається, торкатися деяких речей, приміром, одностроїв, гидко. Я коли беру ці речі, потім руки мої після них, думаю, що воно цей бридко. Ось. Це їхня реальна зброя. Пошарпаний російський утьос та рештки нового зразка АК, добуті вояками 65-ї бригади на відбитих під Запоріжжям позиціях окупантів. Поруч їхні посічені шоломи. Ті, хто в ньому був, вони 200. Експонати пан Михайло почав збирати з опівроку тому. Та шкодує, здобути щось ексклюзивне, яке могло б стати перлиною колекції, поки не вдалося. Погони москальського генерала. Тут якби ми відповідно його задвохсотили. Я би їх на самовідне місце поставив. Хлопці у музеї власної бригади уперше. Кажуть, колекцію війни ще поповнювати і поповнювати. Обіцяють принагідно зробити внесок. Та це навіть не весь світ форми, там є всі другі. Серед тутешніх фото – світлина з президентом. До бригади він навідувався тричі. У 3 лютому, коли поїхав у Роботине. Його тоді на БТРі доправляв волинянин на псевдо Ілля. Сіли і поїхали. Тільки я не думав, що він в Роботине поїде. Він поїхав прямо в Роботине. Ну, ви розумієте, що таке робота? Ну, такі приходи були, як завжди. Ну, звичайний день, ну, як в Роботі. Ця стела на в'їзді в Оріхівський район добре відома подорожнім. Нині тут, каже офіцер 65-ки пан Сергій, пантеон прапорів бригад та загиблих героїв, що боронили Запоріжжя. Оце ось місце було облагороджене 65-ю бригадою. Починалося це все з 16 флагштоків. На сьогоднішній день тут 96 прапорів. Це тільки флагштоки, ну і плюс ще окремо я бачу вже за сотню прапорів. Приходьте до мене. Дякую. Так, ось, вручаю. З нагоди другої річниці створення бригади 29-річний доброволець, вінничанин на псевдоастроном, нагороджений нагрудним знаком. І з посмішкою розмірковує, за що саме. Мабуть, за те, що якщо треба, весь час знають, що можна до мене звернутися. І треба когось підмінити, чи там треба терміново, чому б ні. Просто я розумію, що хто ще. Засновник мілітарного музею пан Михайло твердить, тут, неподалік фронту, тимчасовий прихисток колекції. Та колись, певен, десь буде постійний. Там розсунемо нашу колекцію, додаємо новими експонатами. Я думаю, за той час у нас вони будуть ще. Астроном, який боронить країну вже майже рік, не приховує, утома відчувається. Утім, каже, є і жага здолати тих, хто приніс із собою усе те залізяча, що нині стало музейними експонатами. Все одно є таке відчуття, що треба. Ну, тягнути треба, ну, бо більше нікому немає тягнути. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вік» на СТБ. Єдині новини. Ворог не зупиняється у своїх спробах атакувати українські медіа та обмежити доступ українців до правдивої інформації. Через декілька днів після атаки на Харківську телевізійну вежу сьогодні, 24 квітня, сталися чергові спроби заглушити супутникове мовлення України на транспондері супутнику «Астра-4А», де транслюються, зокрема, наші канали медіагрупи «Starlight Media». Мета ворога – поширення російської пропаганди серед українців. Це шведський супутник. Тож, цього разу ворог переходить уже до атаки не тільки на українську, а й на європейську інформаційну інфраструктуру. Ми активно працюємо над усуненням проблеми та перебуваємо на зв'язку зі всіма партнерами-провайдерами телевізійної послуги для контролю над ситуацією. Такі новини на цю мить. Побачимось за 15 хвилин. Марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.